На подвір'ї школи пожежний автомобіль та команда рятувальників. Хвилюватися ж нема чого. В рамках тижня безпеки життєдіяльності вогнеборці дають можливість першокласникам ознайомитися з особливостями професії. На меті показати школярам пожежну техніку, ознайомити з пожежною справою, з пожежно-рятувальним обладнанням та приладдям, яке допомагає пожежникам гасити пожежі та ліквідовувати різні надзвичайні ситуації. Далі – розгорнутий пожежний рукав, пожежний ствол плюс струмінь води і дітлахи у захваті. До того ж, декому пощастило власними руками увімкнути воду. Мені все сподобалося, то, що розказували. Розказували, як тушити огонь. Учні вже старших класів, представники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області навчали, як вести себе під час терористичної загрози. Ці питання на даний час в нашій державі є дуже злободенними. Тому і така тема під час проведення заходів тижня знову безпеки життєдіяльності вибрана не випадково. Я сподіваюся, що учні отримають певні знання, вони будуть вміти діяти в надзвичайних ситуаціях соціального характеру, а це одне із тих пріоритетних завдань, які стоять перед школою і людей, які займаються пропагандою цивільного захисту. Також хлопці та дівчата переглянули навчальний фільм про небезпечні знахідки. Взагалі сподобалось те, що ми мали змогу поспілкуватись з освіченою в цьому людиною, тому що я давно хотів дізнатись про правила, ну якби як потрібно себе поводити в таких ситуаціях. Коли тебе взяли, зокрема, в заручники, я дуже дізнався багато про це. Про тероризм дізнався багато нових речей. Мені найбільше сподобалося те, як себе поводити, коли йде обстріл на вулиці. У нас час дуже, ну, це поширено, що можуть напасти, і тому мені це може допомогти, ну, не дай Бог, звичайно, але може допомогти, що робити, буду знати, що робити. Співпраця рятувальників та педагогів дозволяє навчити дітей прогнозувати небезпечні ситуації та знаходити правильні рішення щодо безпечного їх подолання. Загалом до таких заходів залучаються як пожежники, рятувальники, піротехніки, методисти навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності у Хмельницькій області. Дітям розповідають всі правила безпеки життєдіяльності, починаючи від пожежної безпеки, закінчуючи вибухонебезпечними предметами та як взагалі діяти в побуті. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.